Затребуваність та високооплачуваність – ось чим можуть похвалитись ті, хто зробив свій вибір на користь робітничої спеціальності. Наші журналісти з'ясували, які професії нині найактуальніші. Цього разу розкажемо про будівельників та фахівців з обслуговування будинків. Ми продовжуємо цикл «Вдома краще». Опалювальні котли під'єднати, кран підкрутити, трубу приварити – легко. У Кам'янському центрі підготовки кадрів молоді здібні хлопці щодня опановують зварювальну справу та премудрості сантехніки. Сучасне обладнання надали швейцарці. Михайло – майбутній слюсар-зварник. Раніше, аби залатати діру у водопроводі, викликали двох спеціалістів. Тепер це одна людина. Справжній майстер, і то заможний. В будущому моя професія дасть мені стабільний заробіток, роботу постійну, яка буде в мене независимо від того, де я і хто я. Зможу заробити якусь грошину собі. Молодь навчають не тільки на сучасному обладнанні, а й за новими технологіями. Найактуальніше зараз встановлення опалювальних котлів у будинках. Актуально, тому що в нас як газ подорожав і все, і люди зараз переходять на альтернативні види палива. Тому це все їм пригодиться в цьому житті. Дехто каже, що ми там поїдемо, заробимо і вернемося обов'язково. Того я вважаю, що вони повинні у нас тут працювати на Україні і піднімати нашу неньку Україну. Тетяна – майбутній муляр-штукатур. Праця із каменем хоч і нелегка, проте улюблена. Мені дуже-дуже подобається. Я ще далі хочу вчитися. Я мечтаю построїти собі дім. Вона ходить і дивиться, і хвалить себе. Це я построїла цей дім. Зазвичай клієнтська база в учні з'являється ще під час навчання. Вони заробляють. Потім цей прибуток стає додатковим. Після закінчення ПТУ їх офіційно працевлаштовують. Є обов'язок у навчального закладу працевлаштувати випускника, чого немає в вищій школі. І на сьогоднішній день щорічно десь 90-92% випускників ПТУ працевлаштовуються обов'язково на робочі місця за отриманою професією. Переважно молодь лишається працювати за розподілом на підприємствах. На заробітки їхати не поспішає. І тут роботи вистачить, бо вдома краще. Анастасія Катаєва, Юлія Дронник, Костянтин Саринок. Деталі.